200 учасників та кілька годин напруженої дискусії. У Києві відбулися збори політичного активу партії «Опозиційний блок». Як вберегти політсилу від розколу та рейдерства, обговорювали делегати 16 обласних партійних організацій «Опозиційного блоку». Про результати розкажуть наші кореспонденти. Розкол та спроба рейдерського захоплення партії. Саме так більшість партійців «Опозиційного блоку» назвали анонсований на 15 грудня з'їзд політсили. Це питання і стало головним під час зборів політактиву «Опозиційного блоку». Відбувається два питання. Перший питання – це ситуація політичної партії «Опозиційний блок» в зв'язку з можливим рейдерським захватом. І друге – о поддержке единого кандидата президента Украины от оппозиционных сил. Сегодня прибыло 20 областей представители, среди них 12 председателей, руководителей региональных организаций. В нашем мероприятии принимают участие народные депутаты Украины, члены партии, члены фракции «Оппозиционный блок», а также депутаты, представители, которые представляют межпарламентскую групу «Опозиційна платформа за життя». Члени політсили стверджують, деякі партійці намагаються розколоти та ослабити опозицію перед виборами. Засновник «Опозиційної платформи за життя» Юрій Бойко заявив, такими методами влада намагається прибрати незручних опонентів і треба бути до цього готовими. Ми розуміємо, що без протистояння ми цю владу не зловимо. Мы к этому противостоянию готовы. Сегодня мы подошли к тому, что у нас есть шанс, большой шанс сместить эту власть и вернуть страну на нормально прогнозированный рельс. Никаких договорняков, никаких там пройти во второй тур, потом там слиться под кого-то и так далее. Ничего этого нет. Единый кандидат от нас, от вас, от всей нашей партии, нацелен только на победу. Ми будемо боротися до кінця. Ми розуміємо, що за нами правда. Я розумію, що степень відповідальності перед вами і перед нашими вибирателями. Я це осознаю. Ніяких не буде договоренностей з властю. Ми націлені тільки на перемогу. І у нас є всі шанси перемогти, невзирая на те, що буде дике сопротивлення і буде, в тому числі і зі сторони наших бувших колег. Время підтвердило, що ми були абсолютно праві, когда после проведения долгих переговоров внутри оппозиционного блока приняли решение объединиться, создать оппозиционную платформу «За жизнь». И считаю, что это будет базой для такого широкого фронта оппозиционных сил. А очолить цей фронт – засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Відповідне рішення одноголосно ухвалили всі учасники зборів. Члени політсили пообіцяли підтримувати Бойка під час виборів та разом відстоювати існування реальної опозиції. Ці вибори – це шанс привести до влади команду, яка способна дати Україні мир. І це головне конкурентне преимущество Юрія Бойка і команди «Опозиційної платформи «За життя». Оппозиционная платформа «За жизнь», которая существует политически всего 25 дней, юридически еще не существует, является уже третьей политической силой в стране. Партия «Оппозиционный блок» без нас с вами имеет аж 1% от всех и аж 2% от определившихся. То есть она в 6 раз меньше, чем мы с вами здесь, работающие только 25 дней. О чем это говорит? Мы сохраняем за собой юридические права на оппозиционный блок и одновременно с этим, а вернее на наше наследство, наследие, которое мы сами вместе с вами создавали своими руками, своей головой, своим трудом. И одновременно с этим мы продвигаем наш новый политический бренд. В чем сила бренда? В тому, що він способен принести мир в Україну. Наприкінці засідання учасники, а це більшість членів опозиційного блоку, одноголосно схвалили резолюцію про засудження рейдерського захоплення партії. В собранні партійного активу партії «Опозиційний блок» прийняли участь 16 делегацій обласних партійних організацій, які не признають предстоящий
съезд партии 15 декабря 2018 года и не направляли делегатов для участия в нем. Признать предстоящий съезд в кавычках партии «Оппозиционный блок» 15 декабря 2018 года нелегитимным, а все его решения юридически ничтожными. Тож, фактично, якщо так званий з'їзд партії все ж відбудеться, будь-які голосування та рішення будуть незаконними та нелегітимними. Ксенія Вовк, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер».